2014 рік – ювілейний для Українського товариства сліпих, адже цій організації виповнюється 80 років. Для слов'янських незрячих людей це додатковий привід зустрітися та поспілкуватися, адже упродовж останніх 6 років тут все занепадає – ані роботи, ані святкових заходів, під час яких люди могли б поспілкуватись. І приходимо ми сюди, і нам дуже жаль бачити оті наші всі стіни, де завжди було шумно, весело. Работа была, мы ждали и столовую, и зарплаты, и все как-то, понимаете, это была наша семья. А сейчас мы все разрознены. Все наши слепота гуляет, в общем, безработно. І з удовольствием працювали, але роботи нет. УТОС – Українське товариство сліпих. Колись тут було 5 напрямів для працевлаштування, на яких задіювали 300 осіб. Наразі тут працюють 22 людини. В будинку немає навіть опалення. Тут працює лише бібліотека та медпункт. Аби хоч якось сплачувати за комунальні послуги та зарплату, слов'янській організації сліпих доводиться здавати в оренду частину території. Та ці люди знайшли для себе роботу. Між собою вони її називають «рукопротяжний цех». Раніше у нас якось стеснялись ходити там по базарам, по електричкам, а зараз навіть їм гордяться – рукопротяжний цех. Люди переконані, що повернути часи, коли Слов'янське товариство сліпих постачало продукцію до всіх країн СНД, потрібно реанімувати радянську систему. Потрібно створити такі умови, щоб ми були інвестиційно привлекательними, щоб ми не тільки навіть привлекательними були, а щоб за нас боролись. Тому що через дорогу школа сліпих, діти після школи йдуть в нікуди, грубо говоря. У нас борються за безбар'єрність. Якраз то бар'єри створили стіни вокруг нас, тому що нам нікуди піти, нічим нашим людям зайнятися, і це дуже угнітає людей. Попри всі проблеми, зараз у них свято. Народний депутат України Олексій Азаров організував роздачу продуктових пакетів для малозабезпечених інвалідів по зору. До Міжнародного дня сліпих допомогли 50 інвалідам, які перебувають на обліку у Слов'янському осередку товариства сліпих. Сьогодні ці люди отримали подарунки та пішли додому, але в них лишаються сподівання, що колись їм знов дадуть роботу, а головне, вони стануть потрібними для суспільства, адже наразі уваги з боку держави явно не вистачає.